Кишкові інфекції, перш за все, як вони передаються? Це передається через воду, через їжу, контакту побутовим шляхом і так далі. Тобто на першому місці тут є те, що ми вживаємо, і особиста гігієна. На першому місці я б навіть поклав особисту гігієну. Ну, особиста гігієна для дорослих – це можна так справитися, да, з собою, да, можна навчити, але маленьких дітей не научиш зразу, із роками вони набувають ці звички, але і тому найбільш страдають від цих захворювань, в першу чергу, це діти, особливо діточки до 3 років, за якими не можна майже слідкувати, і вони все в рот тягнуть і так далі. Але багато залежить від батьків, від виховання, як вони годують дитину, як вони дивляться, куди лізе дитина, що бере в рот і так далі. Це дуже має важливе значення. Ну, якщо ми говоримо за воду, то треба сказати, хоч ми і в такому мальовничому краї, як Закарпаття, живемо, да, але вода в нас не дуже доброякісна. І, звичайно, одною з причин цих захворювань є вода, тобто якість її води, якість цієї води. У нас дуже багато, особливо, що якщо ми говоримо за сільське населення, дуже багато колодязів. Тобто у нас така засуха, а потім може пройти злива і поверхневі води попадають із вбиралень, можуть попасти у колодязь. У колодязь, і потім, якщо не кип'ятити таку воду, звичайно, це захворювання дуже легко передається, і тому у нас багато таких хворих. Що стосується продуктів харчування, то перш за все треба дивитися, де ми ці продукти закупляємо. Особливо це стосується стихійних ринків. Ми можемо хоч що купити, особливо, що стосується молочних продуктів. Там, звичайно, немає ніяких сертифікатів ні на молоко, ні на сметану і так далі, ми всі купляємо. Але якщо ви вже такі продукти купили, то обов'язково, що повинна пройти термічна обробка, правильна термічна обробка і тривала термічна обробка. Молоко пити тільки кипячене. Сметанку, якщо ви там заправляєте сметанкою, теж, значить, її треба, щоб, да, обробляти правильно. Так, що стосується овочів і фруктів, зараз дуже багато овочів і фруктів, то, звичайно, їх треба обов'язково спочатку очистити, потім помити і обдати кип'ятком, ошпарити кип'ятком. Це теж в деякій мірі знищує бактерії і віруси, які там на них зберігаються. Якщо ви щось не впевнені, чи свіжий продукт, чи не свіжий, краще його не вживати. Зараз взагалі, куди людина йде, в такій журі повинна бути хоча б бутилочка води. Простої води, прокип'яченої, якщо ні. Зараз є, продаються, да, зовсім готова вода в бутилочках, і обов'язково таку жару людина має випивати 2,5-3 літра води. Це теж її захищає від того всього. Оце, ну, а які основні симптоми, що стосуються цих захворювань? Це кишкові захворювання, це перш за все появляється загальна слабість, появляється тошнота, блювота і, звичайно, діарея, пронос. Оце і можуть бути ще болі в животі. Оце основні симптоми, які бувають при кишкових захворюваннях.